Методист за фахом – просвітник у душі. Черкасець Володимир Крижанівський не уявляє свого життя без Вікіпедії. У вільний від роботи час активно поповнює ресурси інтернет-енциклопедії. Таке просвітництво скромно називає своїм хобі, хоч вже написав більше 11 тисяч електронних матеріалів. Тепер я вам тут ось посилання, так? Клавіша за клавішою, так у всесвітній енциклопедії з'являється новий запис. Поповнює Вікіпедію старшокласник Назар. В одній із черкаських бібліотек саме майстер-клас зі створення електронних статей. Після того, як ми створимо сторінку, будемо дивитися, які відгуки. Працює школяр під керівництвом черкаського вікіпедолюба Володимира Крижанівського, той методист за фахом та просвітник у душі. Увесь вільний час від роботи присвячує Вікіпедії, написав уже близько 11 тисяч історико-географічних статей. А це майже 2% від усієї інформації, що є в інтернет-енциклопедії. Усі Володимирові матеріали – про рідні Черкаси. Та є і білі плями у інформаційному іміджі міста, каже ентузіаст. Відомі черкащани. Дуже мало, хоча місто велике, відомі черкащан багатенько було. Тут є статті і про Городецького, про Нарбута, про наших і мерів, і про Костенка, тобто є. Але хочеться, щоб було набагато більше інформації, наповненість, саме з їхньої біографії. Вправлятися на сторінках енциклопедії може хто завгодно, запевняє Володимир. Головне – мати бажання та час. Та охочих до інформаційної діяльності черкасців поки можна перерахувати на пальцях однієї руки, бідкається чоловік. З Черкас є всього 3-4 активних дописувачів. Дуже мало, якщо говорити про ту кількість, з Черкас дуже мало, саме тих, хто намагається щось дописувати. Хотілося побільше таких ентузіастів. Свої надії вікіпедолюб покладає на нинішніх старшокласників, тому своїми знаннями з допитливими школярами ділиться за спасибі. Мені, мабуть, саме створення, сама історія Вікіпедії понравилася, що вона починалася, як вона розвивалася. Наприклад, задають якесь домашнє завдання і якби можна дізнатися щось в Вікіпедії, історію і іноді англійську. Майстер-клас зі створення статей у Вікіпедії у Черкасах проводять уперше. Проте не в останнє, сподіваються організатори. Олена Берестенко, Ігор Неділько, Віка новини.